Коломиї освятили вже 10-й будинок для переселенців, облаштували його зусиллями місцевого Карітасу. Участь у відкритті взяв владика Микола Семенишин, єпископ-помічник Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. Проживати в прихистку зможуть 30 людей поважного віку, все обладнання підлаштоване під потреби людей, які потребують стороннього догляду. Блаженніший Святослав освятив соціальний центр благодійного фонду «Карітас Київ». Він запрацював в Голосіївському районі столиці. У цьому центрі працівники і волонтери робитимуть все можливе для того, аби діти забули про війну. «Карітас Київ» працює в 5 областях України – Чернігівській, Житомирській, Вінницькій, Київській та Черкаській. У столиці діють майже 20 волонтерських соціальних пунктів, де працюють з дітьми, постраждалими від війни. На Донеччині освятили новий храм Пресвятої Тройці Української греко-католицької церкви. Він розташований в Мирнограді Донецької області. Чин освячення та божественну літургію звершив єпископ-помічник Донецького екзархату Максим Рябуха. Тепер парафіяни щонеділі та в свята мають можливість прийти до Божого храму. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав відвідав Самбірсько-Дрогобицьку єпархію. Тут цього року святкують 30-річчя від заснування. З нагоди ювілею глава церкви очолив у Катедральному соборі Пресвятої Трійці у місті Дрогобич архієрейську божественну літургію. Отець і глава Української греко-католицької церкви закликав світову спільноту засудити підрив Росією Каховської гідроелектростанції. Блаженніший Святослав закликав до молитви за людей, життя яких опинилось в небезпеці, і за мудрість та відвагу для рятувальних служб, які евакуйовують мирне населення. Нагадаю, російські окупаційні війська вночі 6 червня підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. ГЕС відновленню не підлягає, триває евакуація людей із затоплених сіл. У зоні підтоплення близько 80 населених пунктів. У Київській архієпархії реалізовують проєкт відбудови зруйнованого житла для постраждалих від війни. Проєкт втілюють за підтримки іноземних партнерів. Реалізовують проєкт відбудови зруйнованого житла для постраждалих від війни сімей в Ірпені. 9 молодих людей з Німеччини і Австрії разом зі священником Маркусом Крістофом активно долучаються до проєкту. Представники благодійної організації КНЕВА прибули з візитом в Україну. Благодійники руками допомагають Українській греко-католицькій церкві. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну організація долучається до фінансування продуктових наборів, кібербезпеки, обладнання та медикаментів в лікарнях біля Києва та організації тимчасового житла для переселенців. На продуктові набори впродовж 2022-2023 років КНЕВА виділила більше мільйона доларів США. Сьогодні представники благодійної організації приїхали, щоб особисто побачити наслідки війни і можливості для ще більшої підтримки постраждалих українців.